Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Сьогодні ми продовжуємо наш розгляд Євангелії від Матея і переходимо до другого уривку, який знаходиться у цьому Євангелію, який представляє народження Ісуса. Саме так, на початку 18-го вірша 1-ї глави ми читаємо: «Народження Ісуса Христа відбулося так». І практично до кінця 1-ї глави ми маємо уривочок, який нам представляє про те, що стосується народження Ісуса. Слухаймо текст. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і, не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус». Отже, ви послухали цей текст, який знаходиться в другій половині 1-ї глави, і він практично є продовженням попереднього уривку, де йшлося про родовід Ісуса, і чітко вже вказувалося наприкінці попереднього уривку, що Ісус народився від Марії. Тепер, немовби, Матей розвиває цю думку, щоб показати, яким чином відбулося оце народження від Марії, і чому ота група від Авраама до Йосифа є присутня. Тобто, наголос ставиться також на Йосифові, який прийняв Марію. Матей, немовби, зараз розкриває нам глибше отой зв'язок і оте народження, яке сталося від Марії. Якщо уважно дивитися на цей текст, то ми можемо бачити, що він складається з трьох таких складових частин уривка, де перша складова і остання, третя, є досить подібними між собою, бо там відображаються оті дійові особи уривка, а саме Марія, Йосиф і, звичайно, йдеться про Ісуса, де в першій частині це є той, який знаходиться ще в лоні Марії, і в другій частині, і в третій частині цього уривка це є те, що стосується народження оцього Ісуса. Натомість центральним елементом, отою центральною частиною, яка розділяє першу і третю, це є матеріал, який знаходиться від 20-го по 23-й вірш, який ми можемо назвати «Об'явлення». І отже, коли в першій і третій частині цього уривка йдеться про стан Йосифа і Марії, і ми можемо бачити, що Йосиф хоче відпустити Марію в першому, а в третьому приймає, Марія, яка є вагітна у першій частині цього уривка і в третій народжує, друга частина уривка, оцей елемент об'явлення, дозволяє збагнути, як відбулися ці зміни. І отже, спробуємо приглянутися до того уривку, почавши саме від певних досить таких проблемних моментів, які Матей вже тут зазначає. Отже, перший такий проблемний момент – це є те, що Матей каже: «Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна».
Отже, є дуже цікавий цей момент про виявлення Марії. І другий, який з ним пов'язаний, Матей говорить про Йосифа як праведного чоловіка. І тоді є дуже дивне те його бажання відпустити Марію та Ікома. Чому вони є проблемні, ми розглянемо пізніше. Але разом з тим ми розуміємо, що після цього об'явлення Йосиф приймає Марію. І отже, центральний елемент дозволяє нам отримати певне світло, яке дозволить нам розглянути, чому Йосиф змінив своє ставлення до того рішення відпустити тайкома Марію. Отже, коли ми дивимося на цей центральний елемент, який починається 20-м віршем, то розуміємо, що головна дієва особа – це є ангел Господній. І зверніть увагу, що тут є звернення оцього ангела Господнього питання до кого. Бо так як ми маємо розставлені розділові знаки у нашому тексті, ми можемо розуміти, що йдеться про два різних об'явлення. Адже лапки в 20-му вірші і наприкінці 21-го вірша вказують, що ангел Господній звертається до Йосифа. Але це вже є оці розділові знаки, які ставить наш перекладач. У тексті оригіналу немає таких розділових знаків. І отже, ми можемо розуміти, що це об'явлення може цілісно стосуватися Йосифа, де друга частина того об'явлення, 22-й, 23-й вірш, немовби пояснює Йосифові, чому це сталося. А можемо розуміти, що перша частина об'явлення звернена до Йосифа, а тоді є друга частина об'явлення, це є не що інше, як вставка євангелиста Матея для того, щоб пояснити читачеві, чому сталося саме це. І отже, як розглядати це? Як єдине об'явлення Йосифові, чи як два об'явлення, де перша частина стосується Йосифа, а друга частина стосується читача. Ми можемо розуміти, що із подальшого тексту, де Матей дуже часто представляє читачеві певні події через призму сповнення того, що сталося і що було сказано у Старому Завіті. Наприклад, у 2 главі 15 вірші ми маємо: «Щоб збулося сказане пророком», тоді 17-й вірш, «Тоді справдилося те, що сказав був пророк Єремія», 23-й вірш, тої ж 2-ї глави, «Щоб збулося сказане пророками». Отже, ми маємо певні вказівки, які дозволяють нам бачити, і в подальшому тексті також, що Матей пояснює своєму читачеві, що відбувається через призму текстів Старого Завіту. Тому можемо розуміти, що тут у 22-му і 23-му віршах є не що інше, як перше таке ставлення Матеєм стосовно об'явлення, яке було зроблено Йосифові. І отже, звернімо увагу на це об'явлення. Ангел каже до Йосифа, і Матей підкреслює, що це відбувається у сні. Це є дуже важливий момент. Звернімо увагу, чому. Адже Йосиф хоче відпустити Марію. Так? Тобто, є дуже важливий момент. Він не хоче брати на себе обов'язки батька. Зрозуміло, чому. Бо він не є природнім батьком цієї дитини, яку носить у лоні Марія. Добре? І отже, маємо оцей момент. Звертається у сні. І тим самим Матей хоче підкреслити, що це звернення ангела Господнього є надзвичайно тактовне. Бо людина, прокинувшись уранці, є вільною у тому, як тлумачити
те, що вона бачила у сні. Можна сказати, їй наснилося ж таке, і залишитися при своїй думці. А можна прийняти сон як такий, що у ньому Бог об'явив свою волю. І це вже є рішення, яке приймає людина вільно. Бо інша справа, коли би відбулося у, скажімо, білий день якесь явлення ангела Господнього, щоб вплинуло настільки сильно на Йосифа, воно би могло порушити оту свобідну волю цієї людини. Тому тут ми маємо дуже тактовний хід, який однозначно є для того, щоб Йосиф залишався вільним у виборі. Його Господь не змушує до нічого, подібно, як і у словах. Йосифе, сину Давида, ми маємо в нашій мові «не бійся узяти Марію». Так? І отже, в нас більший наголос ставиться на такому, можна сказати, наказі, який десь можна тут побачити. Натомість у тексті оригіналу ми маємо використано дієслово «фобео», яке вжите у умовному способі і в такий, можна сказати, таким чином підкреслюється не стільки наказ, але радше прохання. Прохання, яке стосується отого майбутнього чину, який окреслений дієсловом «паралампано». І не просто, бо можна було просто використати «лампано», «взяти», але там є «паралампано», де «паралампано» – це є однозначно складене дієслово з двох частин. Дієслово «лампано», що означає «брати», «взяти», і є оце, що передує цьому – «пара». І тоді дієслово «паралампано» має сенс – взяти для опіки, взяти під охорону. Тому Йосифа однозначно називається потім церквою після того, як він взяв Марію отим опікуном. І отже, спробуємо придивитися, про що йдеться. Коли ми уважно дивимося на цей текст, то бачимо, що тут є певна вказівка – не бійся узяти. І причина, справжня причина того, чому Йосиф мав би, чи радше міг би боятися, виражена у тій частині речення після «бо». Так? В грецькій мові там є «гар». Так? Отже, підрядне речення, яке виражає ціль, отого страху, який би мав, міг би бути у Йосифа. Бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. І отже, це є те, що окреслює стан Йосифа і дозволяє пояснити, чому Йосиф хоче тайкома відпустити Марію. І тут ми підходимо до першого розв'язання отої проблеми тексту, де Йосиф названий праведним чоловіком і водночас хоче тайкома відпустити. Чому це є проблемний момент? Щоб це зрозуміти, я хочу, щоб ви послухали текст із книги «Второзаконня», де в 22 главі ми маємо описано певну подію, яка однозначно має відношення до розв'язання цієї проблеми. 22 глава книги Второзаконня, 13 і аж до 21 вірша. Ви собі прочитаєте вдома більш докладніше, я вам лише зачитаю початок і кінець цього уривка. Коли чоловік візьме дружину і, увійшовши до неї, зненавидить її і наговорить на неї негарні речі, та й ославить її, кажучи, «Взяв я цю жінку і приступив до неї, але не знайшов в неї ознак дівоцтва». Отже, це є обвинувачення в тому, що ця жінка вже не мала ознак дівоцтва. І отже,
це є певна проблема. Яке рішення? Кінець цього уривка. І приведуть молодицю до дверей батьківського дому, і люди її міста поб'ють її камінням на смерть, бо вона, блудувавши в батьківському домі, сподіяла соромний вчинок в Ізраїлі. Отак викорінюватимеш зло з-поміж себе. І отже Йосиф, коли Матей його називає праведником, мав би діяти у відповідності до закону. Адже хто такий праведний чоловік? Це є той, який виконує закон. Натомість Йосиф хоче Тайкомаї відпустити. В чому тоді суть праведності Йосифа? І отже Матей вже в першій частині уривка, ще перед об'явленням, показує читачеві, що тут є певна проблема, яка стосується праведності Йосифа. І отже, проблема є в тому, що Йосиф не є праведна людина, яка виконує букву закону. Цей чоловік вже, ми можемо розуміти, повірив Марії, бо Матей каже, що виявилося. Виявилося, тепер ми розуміємо, кому, що Марія вагітна, не всім, бо інакше тоді її, згідно закону, каменували би. Скоріше за все, що Матей хоче нам показати, що Марія прийшла і розповіла Йосифові про те, що вона вагітна від Святого Духа. І цей чоловік однозначно повірив словам Марії. Інакше він би слідував букві закону і видав би її на смерть. Він хоче Тайкомаї її відпустити. І тим Матей підкреслює, що тут йдеться про віру. Йосиф повірив Марії, що вона зачала від Святого Духа. Хоче Тайкомаї її відпустити, щоб це не виявилося іншим людям, бо тоді ці не повірять, і вони її уб'ють. І отже, маємо оцей дуже важливий момент. Йосиф вірить, що вона зачала від Святого Духа, але не хоче брати на себе обов'язки батьківства, бо він не є батьком цієї дитини. І тепер, коли у сні він отримав об'явлення, він залишається вільним у виборі. Ми розуміємо, чому Матей нам підкреслює саме сон і прохання, не наказовий спосіб дієслова. Бо Господь не може змусити людину, Йосифа, взяти собі обов'язки батьківські стосовно особи, яка не є його дитиною. Йосиф, отримавши таке делікатне прохання, приймає його. І тим ще раз Матей підкреслює праведність Йосифа. Йосиф не хотів взяти на себе обов'язків стосовно тої дитини, яка зачалася від Святого Духа, розуміючи дію Бога, але тепер, коли Бог запросив його виконувати батьківські обов'язки, він приймає, ставши опікуном Марії і Йосифа. І коли ми дивимося на цей текст, ми розуміємо, що наголос падає на Марії і його дитині, і її дитині. А Йосиф і лишень для того, щоб опікуватися дитиною і Марією. І отже, цей чоловік приймає це. І тим самим входить у Божий задум спасіння людського роду, щоб збулося сказане пророком. Отже, ми маємо дуже прекрасний момент, який Матей описує єдність усіх тих людей, про яких я вам говорив минулого разу, від Авраама до Йосифа. Це є праведні люди, які здатні прийняти те, що Бог пропонує, хоча мають у своєму житті певні проблемні гріховні моменти. І отже, Йосиф приймає Марію. Так? І зверніть увагу, що тут ми маємо, знову ж таки, два рівні об'явлення Божого імені, адже, радше імені Ісуса в даному випадку, так?
чи імені дитини, яка має народитися. Бо згідно об'явлення має назватися Еммануїл, що означає з нами Бог, як це є в об'явленні, що сказане, ми тепер розуміємо, Матеєм своєму читачеві. А є інше об'явлення, вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус. І отже, ми маємо те, що потім дається ім'я, наприкінці сказано цій дитині Ісус. І отже, Йосиф, отримавши це від ангела, надає ім'я дитині. І ми розуміємо, що ангел Господній, який звіщає це ім'я Йосифові, як післанець, бо ангел – це є післанець, не від себе звіщає, а звіщає від того, хто його послав. Тому ми розуміємо, хто є справжнім батьком Ісуса. Саме отой батько, що є на небесах. Отець Небесний, від якого походить Син, що, воплотившись у лоні Діви Марії, стається Ісусом з Назарета і отримує саме це ім'я – Ісус. Ісус означає «Господь, що спасає» із єврейської мови, так? Єгошуа. Ми розуміємо, що є у старому тексті різні люди, названі спасителями. Це і ті, які є окреслені у книзі суддів, це є і ті, які носять ім'я Ісус, як Ісус Навин. Але однозначно у текстах Старого Завіту йдеться про те, що єдиним спасителем є Бог. Читаючи пророка Ісаю, там дуже чітко окреслюється та дійсність, яка стосується Бога як спасителя. Перечитайте собі 43-45 главу пророка Ісаї, ви побачите, який великий наголос ставиться на тому, що єдиним спасителем, який спасе спасінням вічним, є тільки Бог. Крім нього немає іншого спасителя. І отже, навіть коли ми називаємо спасителями інших осіб, це є тільки відблиск отих, які долучаються до спасіння, що йде від Господа. А єдиним спасителем отого справжнього, віковічного спасіння є тільки Бог. Чому Матей говорить, даючи читачеві інше ім'я, а саме Еммануїл? Отже, тут ми маємо знову ж таки дуже важливий момент. Еммануїл в перекладі означає «з нами Бог». І отже, тим самим він хоче підкреслити, що та дитина, яка носить ім'я Ісус, подібно як носив Ісус Навин. Але на відміну від Ісуса Навина, оцей Ісус з Назарета є також Еммануїлом, що означає «з нами Бог». Він є тим Богом, який став людиною. І це є надзвичайно важлива точка для Євангелія від Матея. Бо тут, на початку Євангелія, Матей окреслює цього чоловіка, який народжується Еммануїлом. І наприкінці, коли він описує вознесіння Ісуса, того самого Ісуса, на небо, він каже, що Ісус, прощаючись із своїми учнями, дуже чітко сказав, «Я з вами аж до кінця віку». І отой Бог з нами, а це є Ісус, який сказав, «Я з вами аж до кінця віку», Матей, немовби, каже, ось, все моє Євангеліє вміщується між тими двома висловами. І я вам буду писати своє Євангеліє про Ісуса, отого Бога з нами, який є Спасителем. Тепер ви краще розумієте, чому він починає саме від Авраама, а не від Адама. І отже, це є та ціль представити Ісуса як Бога з нами, який є Спасителем, який є Учителем у творі Євангелиста Матея. І отже, коли ми дивимося на цей текст, розуміємо, що тут є ще одна деталь дуже важлива, яка зробила великі проблеми посеред християнського світу, бо певна частина християн,
ті, які є поза католицькою і православною церквою, трактують і не спізнав її, аж поки не породила сина. І вони кажуть, що потім Йосиф спізнав Марію, і вона породила братів і сестер Ісуса. Тут не йдеться про це. Бо коли Матей пише, що Йосиф не спізнав її, аж поки не породила сина, він не пише, що сталося потім. Він пише, що сталося до народження. І тим самим підкреслює, що Йосиф не спізнав Марії. Тобто Йосиф не є природнім батьком Ісуса, якого породила Марія. Це є ще один наголос на тому, щоб підкреслити. Ісус народився від Святого Духа без участі Йосифа. Що сталося потім? Матей про це не пише. А віра церкви говорить про те, що Марія до Різдва, в часі Різдва, і після Різдва залишилася дівою. Натомість діти, про яких згадуються, так, оці брати і сестри Ісуса, це є ті, які церква говорить, як люди, які були дітьми Йосифа, бо це вже був старший чоловік, але про це ми будемо говорити свого часу, коли дійдемо до цих до цього уривка, який представляє нам саме братів і сестер Ісуса. Але тут ми будемо завершувати саме отим, що цей уривочок про народження Ісуса від Марії є надзвичайно важливий. Він нам дозволяє бачити отого Бога, який прийшов через пречисту діву, щоб бути з нами аж до кінця віку. І цей Бог є нашим Спасителем. Він є з нами для нашого спасіння. І він хоче, щоб ми у це спасіння входили, як Йосиф, не з примусу, а тому, що праведні, які, слухаючи Боже Слово, доброю волею, без примусу, приймають те запрошення, яке дає Бог, для того, щоб сповнити Його волю. Тому ставаймо оцими дітьми праведними, які, пізнаючи волю Божу і з Божою допомогою, сповняють її. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.